Бонжур атус, добрий день усім. А чи хотіли б ви знати, як французькою будуть дні тижня? Вивчаємо разом. Le jour de la semaine. Дні тижня. Lundi. Понеділок. Mardi. Вівторок. Mercredi. Середа. Jeudi. Четвер. Vendredi. П'ятниця. Samedi. Субота. Dimanche. Неділя. Par exemple. Наприклад. Aujourd'hui nous sommes lundi. Сьогодні ми маємо понеділок. А зараз ми поговоримо про місяці. Les mois de l'année. Місяці року. Janvier. Січень. Février. Лютий. Mars. Березень. Avril. Квітень. Mai. Травень. Juin. Червень. Juillet. Липень. У або ут – серпень. Септембр – вересень. Октобр – жовтень. Новембр – листопад. Десембр – грудень. Пропонуємо вашій увазі невеличкий діалог. Салю, Оляна! Салю, Таня! Кель жох сомну ожох дві? Це марді, Лена Фаврі. Оля-ля, ну за Льонусі нема сесуар. Алензі? A bientôt et bonne continuation. До зустрічі і гарного вам дня!